Вітаємо вас. Сьогодні у нас в гостях людина, яку я насмілюся назвати чотирма словами. Сучасна легенда творчого Львова. Пан Володко Кауфман, керівник, куратор галереї Дзига. Закреслив слово керівник, куратор. Ви не любите такі. Отже, ви, пане Кауфман, є... Як ліпше до вас, пане Кауфман чи пане Володко? Ні, без різниці. Без різниці. Як вам зручніше? Прошу? Як вам зручніше? Добре. Ви є єдиний, хто з Дзигою впродовж 30 років, так? Ну, як виходить, що так. З творчим центром, так? Творчість, бо там є ще співвласник з власників, що залишився, то що Ярослав Розчишин. А, це той, за кого ви агітували у 2019 році. Казали, що за нього треба проголосувати, тому що він знає, що в мистецтво треба фінансувати. А у вас не було вибору, мусили агітувати? Ну, я досі не поміняв свої точки зору стосовно Розчишина. Ну, це окрема розмова. Так. Про Дзигу хотів запитати. Як з'явилася ця назва? Це команда, яка робила вивихи. Ці славнозвісні два вивихи. Це 90-й, 92-й рік. Це на базі студентського братства. Ясно ж, на чолі тоді головою був Маркіян Іващишин. Мене запросили туди як сценографа, як художника. І Сергія Проскурню запросили як режисера. І там, відповідно, зібралася команда, і ми от робили такий, я навіть не знаю, як це назвати, це не фестиваль, це, знаєте, захід для спускання пари. Така творча дурійка. Ну, таке дуркування, бо в людей так накипіло за радянських часів, а то все не можна, не можна, не можна, не можна, не можна, не можна. Я коротко назвати оті фестивалі вивих, я би окреслив концепцію «можна». Тобто роби, що хочеш, можна, можна. Оце от бажання злити, спустити пару, оце, напевно, наскрізна концепція тих фестивалів. І дуже небезпечно, бо тут вже видно, що ти можеш, на що спроможний, і де твої межі. Ну, скоріше всього, чого ти не можеш. Тому що навіть при тому всьому, що можна все, виявляється, що багато чого таки не можна було. Так що там, на превеликий жаль, там кілька заходів, які мені досі шкода, що вони не відбулися, особливо на другому фестивалі. Згадаєте їх? Ну, так, це... Закриття фестивалю другого з вертольота, який мав бути вночі над оперним театром, мало розкидатися 1 мільйон гривень і 1000 курей з наліпками авіалінії України. 1 мільйон гривень фальшивих там? Ні, справжніх. Справжніх? Ми везли. Хто давав той мільйон? Ну, у нас були спонсори. Я тоді був дуже далекий до тих фінансових справ, але... Були спонсори, тоді ще слово спонсор звучало якось так дивно, як матюк, але тим не менше були люди, які фінансували, допомагали фінансувати. До речі, тоді дуже добра була співпраця з владою. Тоді влада ще не була такою скурвленою, як зараз таке слово. І з ними можна було нормально спілкуватись. Тобто вони, очевидно, ще не встигли збудувати той бар'єр між людьми і собою. Тоді можна було, от де обласна рада, зараз там була така їдальня, в яку спокійно ходили всі, кому не лінь. Тобто не було ніяких перепусток, не було ніяких вертушок. І воно з часом так от, видно, коли люди йдуть в владу, з ними щось стається. Ну, словом, влада допомагала, як могла, причому так добряче, ми дуже добре з ними спілкувалися. Тобто гелікоптер не прилетів, 1 мільйон гривень не було, і збирати не було кому? Гелікоптер не прилетів, він прилетів, там вже була площадка підготовлена, де він має сісти. Ми вже наміняли гроші, ми таксівкою везли величезну коробку грошей в оперний театр, щоб там запаковувати. Ще нас таксіст запитався, що везете. Ми казали, мільйон гривень. Він полахав з нас, а ми дійсно везли 1 мільйон гривень. От. І в останній момент прийшло розпорядження з Міністерства оборони, що вертольоти не мають права літати в нічний час над
цивільними установами. Ну, словом, вже оце от не можна, воно таки вже вилазило. Тобто виявляється, що можна, а що не можна. Ну, тобто тут вже почало в свідомості розформовуватись поняття, чим відрізняється демократія від анархії. Бо ми все-таки наша демократія, якщо її можна так назвати, зараз вона більше подібна на анархію. І так ще буде, напевно, довго. От. І після того, коли ми зробили вже другий фестиваль, ми не знали, ну, куди нам енергію пускати, от. А що далі робити. Ну і той мільйон гривень в статутний фонд. А той мільйон гривень пішов. Ну вони ж тоді були, це зараз звучить так, так страшно, а тоді це, ну, це, якщо кава коштувала там 10 тисяч, то і друкували купюри з багатьма нулями. Просто ми їх міняли по одному, щоб їх було багато, розумієте? Але зато потім інша прикрість була, коли з нами розраховувалися, ну, гонорари за участь в фестивалі, то я ніс величезну торбу грошей по одній гривні. Ну от, і після того ми вирішили створити якусь арт-організацію, яка би займалася проблемами сучасної культури. Ми то хто? Я, Маркіян, і Проскурня Сергій, ну і ще ціла команда людей, які з нами працювали. Вони так на протязі певного часу мінялися, але основний кістяк там залишалися там в складі. Тобто регулярно працювало з нами, ну, чоловік 10 в дзизі. І, ну, ясно, що ця дзига з дня створення до її трансформації весь час мінялася, весь час підлаштовувалася під соціум, під сучасність. Тобто ми завжди шукали варіанти, на що ми маємо реагувати. І в нас... Чому дзига? Дзига, тому що вона стоїть тільки тоді, коли крутиться. А хто пропонував? Ну, я пам'ятаю, що я пропонував, але, ну, мені здається, що я. А Маркіян Івашишин, як людина з гір, не казав назвати Грега, Ганджело? Це також слова дзиги, синоніми з Бориса Грінченка. Тоді такої назви. У нас була ще паралельна, власне, до неї був причетний Ярослав Рущишин, така текстильна фабрика, він назвав її Тротула. А Тротула – це італійською дзига. Тобто, от, ну, швейна фабрика Тротула. Оце, бо це якби було таке... То це Тротула переклали українською дзигу? Ні, щоб, ну, два рази, не може юридично дзига бути два рази в різних інституціях, тому назвали Тротули, але щоб знали, що це дзига. А ви вже тоді знали про дзигу Вертова? Ні, я... Того, якого справжнє прізвище Кауфман, який народився в Білостоці, автора одного з найвідоміших, це всі можуть прочитати, документального фільму «Людина з кіноапаратом», який досі перемагає у багатьох рейтингах. Так. Я довідався про випадково пізніше, і я був вражений, що він взяв собі псевдонім Дзига. І мало того, я потім довідався, що, ну, Дзига Вертов. А потім, коли я прочитав, що, ну, Вертов, він взяв поєднання двомовно в нього було, псевдонім двомовний. Тобто він вважав себе з одного боку українським режисером, ну, тому що він, і я вважаю, що це український режисер. І треба було так давно вважати, тому що ми завжди... Даруємо. Або у нас відбирають, або нам пофіг. Ну, от ми так все розбазарили, і в результаті тепер маємо те, що маємо. То, що можна і про Малевича говорити, тобто багато таких речей. І от він був дзига по українській лінії і Вертов по російській, тому що вертиться, бо дзига, вона крутиться. Він так собі скомбінував. Але містика у прізвищі. А прізвище у нього Кауфман, ну, він, на відміну від мене, єврей. От. І я був вражений, коли довідався, що я Кауфман, а і ми створили дзигу. Тобто, а як ви, містика.
А як ви влодком стали? Ви народжені в Казахстані, в 17 років приїжджаєте до Львова. Ну, ви були, напевно, Володя, Владимир, Вова. Вова, Володя, Владимир. Ні, ну, справа в тому, що в Галіції тож воно моментально все переставало на свої... Я ми в Карагандіні. Ой, не кажіть, дехто 60 років живе і не змінюється. Та й Вовою лишається. Ні, мене почали влодком називати навіть Ладзьо інколи. У мене було навіть Ладзьо. У мене навіть логотип мій, от, що я підписував картинки свої, то LM, то в мене було таке Ладзьо малий. А ви знали українську мову, коли приїхали? Я розмовляв дуже таким дивним суржиком. Карагандинським? Ну, я не знаю, карагандинським, бо моя бабця не розмовляла ніколи російською, вона говорила тільки українською вдома. І, власне, завдяки їй я і вмів говорити українською, але таким суржиком, причому таким з ов, там, п'єний жєба, руков, ногов. От, вона так розмовляла, бо вона з... Вони ж з Ярослава. Вони... Мама... Ну, так, вони пережили дві депортації. Тобто, перша депортація по Віслі була, а друга була в Сибір. Тобто, вони з Ярослава, потім їх переселили на Самбірщину, а вже з Самбірщини мама попала вже в Сибір. А німцем хто був? Дід, прадід? Німцем був тато. Тато? Бо мама познайомилася з ним в Красноярському краї, тому що німців так само депортували. В Радянському Союзі була німецька автономна область під Саратовим. Там місто Енгельс. Поволжя. От, Поволжя. А тепер де той аеродром, звідки летять на бомби? Той цілий Енгельс, оце от там столиця була німецької автономії. Ну, їх, відповідно, депортували всіх в Сибір, ну, бо вони... будуть заважати воювати, німці будуть заважати воювати з німцями. А повернення до Львова – це було ваше бажання, чи хтось з рідних казав, їдь до Львова? Моє, бо мама дуже не хотіла, щоб я повертався. Ну, вона болісно, вона дуже довго від мене приховувала історію. А вона, ну, як батьки, вона просто страшно за мене переживала. І вона довший час я не знав, що, насправді, що хто ви є? Хто я є і що я роблю, в принципі, в тому Казахстані. Бо вони ж після відбування терміну не мали права повертатись на батьківщину. Це ж цей закон скасував в 89-му році Горбачов. Право повертатись на батьківщину. От коли почали татари повертатись в Крим і всі повертатися на свою батьківщину. Тобто мама мала право приїжджати в відпустку в Україну, але не мала права проживати. І тоді багато німців з Поволжя поїхали, зокрема, в Німеччину. У вас не було такого наміру? Ні, я... Але могли, за підставами. Ну, бачите, мене виховували як українця, бо мама з татом рано розвелися. Мені було 4 роки, я виховувався як українець. І потім в мене були такі... Я десь потім з татом зустрічався, вже давніше, як дорослий був, то він мені не міг пробачити, що я записався в паспорті як українець. Ну, я йому пояснив, як мене виховували українці, то чого я маю записатися німцем? Ну, це така історія. Дуже повчальна історія для багатьох. Ну, і я приїхав з мамою до Львова перший раз, коли мені було 5 років. Вона поїхала на відпустку, взяла мене з собою, і я після Караганди, бо Караганда, ну, таке промислове місто там. Шахти? Ну, шахти такі якісь, ну, яка могла бути архітектура в Караганді, якщо тому місту було там 30 років, це таке промислове місто. Там якийсь один був палац культури з такими колоннами радянськими. Ось, і я побачив Львів тоді, в 5 років, і я був настільки приголомшений, просто, ну, уявляєте собі, як в казку попасти, отак приїжджаєш і попадаєш в казку. І тоді, от, коли мені було 5 років, я вирішив, що я буду жити у Львові. 5 років. Це ви було... вступили в Труша? Ну, це вже пізніше. Так. Це вже коли це я школу закінчив. І... Я вас назвав з вашого, без дозволу вашого, скромна легенда творчого Львова. Не можу знайти ваших сторінок в соціальних мережах. Вони є?
А я не є, я взагалі не прихильник інтернету. Я не люблю цього. Це такий великий смітник. І не а такий. Ваші перформанси фільмують? Є відео їх? Та, десь є. Звичайно. А самі ви не фільмуєте їх? Ні, ну я маю там якусь в своїй там добірці там на якомусь там носії там. Але такі не оброблені, ну які є. Ну мені важливо, як воно відбувається, сам процес. А... Але це мить, воно втрачається від того. Це мене не хвилює. Це якщо воно комусь потрібне, то його збережуть. Якщо воно нікому не потрібно, воно сконає. Я не є прихильником, чого я маю будувати свою, думати про свою там про своє майбутнє, як якоїсь постаті. Я собі живу, от творю. Мені це подобається, я від того кайфую. А залишиться воно, не залишиться. Ну, хто захоче, той знайде, як то зберегти. Це ж не. Знаєте, як пишуть там CV, як то кажуть, це модне слово, CV. Там учасник, там 126 виставок, там то-то-то-то. І так накопичують. Ну, але воно на якість творчості не впливає. І ну ще пишуть лауреат премії, та, заслужений діяч, народний художник. У вас щось є з цього? На Шевченківську премію колись вас подавали? Так, мене подавали, і я дуже тішуся, що тоді... Ну, тоді мені не пощастило в тому. Хоча я серйозно погодився, тому що тоді я побачив, що дуже серйозні зміни відбулися в комітеті. Там серйозна команда була, і серйозні кандидати були, і був такий... Сашко Гляділов такий дуже класний фотохудожник. Він і фоторепортер, і взагалі така легендарна постать. І він подавався на Шевченківську премію, власне, паралельно зі мною. Я дуже тішуся, що дали премію йому, тому що він заслуговує. Він людина така, що це... Я його страшно поважаю, він прекрасний фотограф. І я тішуся, що такий чоловік дістав Шевченківську премію. Ну, дзвонять для вас ніщо. А чиї оцінки для вас важливі, коли ви робите свої перформанси? Є такі люди? Ну, є, але це небагато. Це невелике коло людей, чия думка мене, ну, принаймні, з чиєю думкою я рахуюся. Вона може вибити вас з колії? Ну, напружити, принаймні, коли, знаєте, мені не, я починаю переживати, коли мій проєкт багатьом подобається. Це дуже нездорова тенденція, тому що хороший, до масової культури, хороший твір, він ніколи не заходить в великій кількості людей, знаєте, це дуже небезпечно. Так що... Судячи з ваших розповідей, інтерв'ю, які ви даєте, ви не переступаєте певну межу, як би це сказати, українського простору мистецького. А ви робите щось за кордоном такого, що не можете зробити тут? І там дореалізовуєте себе? Ні, в мене такого немає. Я роблю щиро те, що я роблю, і воно не має значення, чи я роблю у Львові, в Києві, чи в Варшаві, чи в Любліні чи в Парижі. Ну, але такого, як ваш... Просто в мене є внутрішнє табу, що я не можу собі дозволити там переступати ті межі. Тому що я не вірю і ніколи не вірив, ну, може, надіявся, але, в принципі, я не вірю, що художник може бути вільним. Це неправда. Художник ніколи не буває вільним і не буде. Тому що якщо ти живеш в соціумі, значить ти від соціуму залежний. Відповідно, він впливає на твою творчість, і, відповідно, то, що ти робиш, є результатом твого співіснування з соціумом. І наскільки там ти дозволяєш собі бути з соціумом там, відвертим, чесним, або, ну, стосунки є стосунки. І ти... Ну, тобто це завжди компроміс, так? Ну, очевидно. Тим більше, що ми живемо не в простий час, і у нас нація, як... соціальне явище тільки формується, і це дуже болісний, страшно болісний процес. І слава Богу, що ми все-таки
викарбовуємося. І для мене це дуже, дуже суттєво, хоча я не люблю шароварщини, а у нас дуже багато горлопаїв, які ходять в вишиванках. А ви вишиванками можете підлогу мити в своїх перформансах? Так, але це не з зневаги, а просто як філософська концепція, якщо живе в селі бабця, котра все життя дотримується традиції, в неї повна скриня вишиваного одягу, який має певне призначення там на весілля, там до церкви, ну, в неї все розкладено, і от воно виконує функцію. І колись стає ганчіркою, це з вашого інтерв'ю «Українській правді». Так, і власне в певний момент воно просто стає, і бабця не знаходить нічого ліпше, на що мені шукати ганчірку, якщо воно від своєї відслужило, відповідно, вона стає непотребом, але це не значить, що вона перестає поважати вишиванку як символ, як концепцію, як соціальний статус, як національну відзнаку. Це от тут, а не на шматі. Розумієте? Пане Володку, всі ми не вічні. А для митця робота в шухляду має значення? От колись, там, через 50 років, чи через 100, знайдуть шухляди і скажуть, Боже, в той час, коли тривала війна, коли Володко Кауфман робив такі інсталяції, перформанси, такі події, таку візуальну, а те, що він хотів найбільше висловити, на який компроміс він не погоджувався, залишив у шухляді. А зараз я не думаю, що мені не вдається зробити, то не там якісь соціальні проблеми, а через брак коштів всього-навсього. Я не маю на деякі свої проєкти, які мені дуже хочеться зробити, я просто не маю фінансів. Крамниця і кав'ярня Дзиги не тягнуть? Ну, це воно, слава Богу, дає можливість робити те, що я от кожен день роблю. А фабрика Тротова? Фабрика Тротола – це історія, це минуле. Просто коли мені дуже... Ну, тоді я шукаю гроші за кордоном. Значить, є проекти, які я роблю там, тому що там знаходжу фінансування. І що, ніколи ніякий Фрідман до вас не звертався прямо або через посередників, що, пане Кауфман, зробіть отак-то і так-то, і не буде жодних проблем? Зараз ні. До війни. Такого не... Зараз, розумієте, в митців ситуація, вони по ментальності відрізняються від, скажімо, мого покоління. Не тому, що я там такий мудрий і старий, просто покоління, в якому я виховувався як художник, там все-таки були речі, які там можна було там переходити чи не переходити. Там сама навіть та ситуація, от стати членом спілки, це значить, треба там намалювати Леніна, там зробити кількість там сталеварів, чи там ланкових, чи там трактористів, і набираючи там певний послужний список, ти маєш право стати членом спілки, і тоді у тебе відкриваються можливості. Правда, що потім з тими можливостями робити, то переважно от хтось стає там, так хоче в спілку вступити, а потім в неї вступає і стає соціальним імпотентом. Не має що малювати, йому не хочеться, тому що в нього є, як йому здається, все. Але він думав, що він буде мати волю, а опинився в неволі. Це такі дуже сльозливі речі. Ну, це і з поетами, і з письменниками, і з композиторами. Це з усіма творчими. А зараз, по-моєму, такого взагалі не існує. У тебе є можливість, ти робиш. Причому питання навіть от якогось табу, воно часто густо не на першому рівні у митців. Вас запитують, що ви хочете цим сказати своїми інсталяціями, перформансами? Нічого не хочете. Ви хочете, не знаю. Я ні, ну не можна казати. Для того, щоб казати, існує мова, література. Там кажуть, а в візуальному мистецтві показують. Дивіться і сприймайте або не сприймайте. Це залежить від вашого, якщо хочете, за хамство. Сприймаєте, якщо наскільки ви досвідчені в тому і наскільки ви готові це сприймати. Тому що колись
одна баришня у Пікассо питалася, що ви таке от робите, що я того не розумію? А він їй каже, ви китайську мову розумієте? Ні. Ну то вивчіть і будете розуміти. Тобто загальний рівень все-таки має значення, сприймаючи, наскільки люди готові це сприймати. Я ж не роблю це для людей, то, що я роблю. Я роблю це для себе. І наскільки люди готові сприймати те, що я роблю, ну це якби не моя проблема. Чому я маю під когось підлаштовуватись? Я стараюся бути щирим з собою, тому що я можу намахати своїм мистецтвом кого завгодно, але я себе не намахаю. Розумієте? І для мене це дуже важливо. От наскільки те, що я роблю, є щирим для мене. Ви довгий час не малювали, тепер знову почали, так? Це не тому, що я почав чи не почав. Ну, от, розумієте, існує в мене, принаймні, така конструкція, що для мене найважливішим є ідея, яка мене там переслідує, чи народжується, чи розвивається, не має значення. І я шукаю технологію, артову технологію, за допомогою якої, на мою думку, найліпше можна втілити ту ідею. Тому сьогодні це може бути живопис, завтра перформанс, післязавтра сценографія, там, а ще там через якийсь час там інсталяція, ну, наприклад. І тому мені багатьом здається, що я отакий розшарпаний, що не зрозуміло, хто сьогодні один, завтра. А це все залежить від ідеї, яка мені не дає спокою. Бо є ідеї, які вмирають так і не втіленими. Якщо я там довго з нею ношусь і не зреалізував її там через певні обставини, а потім про неї забув, ну тут два її дорога. Якщо я про неї забув, значить вона того не вартувало. З іншого боку, ви дуже постійний, 30 років з дзегою, в дзезі. Ну, дзега багато чого важила в моєму житті і давала можливість зреалізувати те, що я, напевно, не міг би. Тому що все-таки це дуже важливо, коли я ж не був ніколи не членом якихось організацій, які там впливають, допомагають. Це все-таки завдяки дзезі я зробив багато, як на мене, пристойних проєктів. Митець під час війни – жертва? Я не вважаю себе жертвою. Просто це дуже інтимне питання, і кожен по-своєму це трактує. Тому що ми робили проєкт, який ми постійно робимо, це український зріз. Ми транслюємо сучасне мистецтво на Захід. І ми цей проєкт робили, це тріенале такі є, і ми робили його, буквально от почалася війна, нам Каунас був європейською столицею культури, і вони запропонували нам участь в тому проєкті з нашим тим зрізом, який. І це якраз почалась війна, і ми пробували підбирати художників, які погодяться бути задіяними в тому. То я вам скажу, що це було дуже непроста робота, бо хтось був в ступорі, хтось посилав тебе, бо хтось пішов воювати. І це настільки делікатна була річ підбирати. Зараз воно якось, люди ж навіть до всього звикають і стомлюються боятися. І потім, якщо ти не будеш нічого робити, ти просто зварюєш. Ну, не можна сидіти в підвалі і боятися, що прилетить, правда? І я думаю, що треба робити, тим більше, що це складова нашого існування. А культура – це, мені здається, що це дуже серйозний аргумент для такого серйозного існування нації, знаєте. Без культури нічого не буде, мені здається. Ну і це не патетика, це правда. Так що треба робити? Довбати, боятися, нарікати, вишкрябувати, пропонувати і робити, рухатися. Дякуємо вам за це інтерв'ю Першому Західному.